14 лютого завершилася першість Пирятинського району з волейболу. У змаганнях взяли участь 8 команд. В спортзалі Пирятинського ліцею у спортивному протистоянні зустрілися 4 команди, які розпочали боротьбу за призові місця. Гравці кожної команди, прагнені перемогти, подарували глядачам незабутнє видовище. Майже кожен удар перетворював волейбольного м'яча в гарматне ядро. Кожен влучний удар наближав до мріяної перемоги одну команду та віддаляв іншу. Великими зусиллями далася беззаперечна перемога команді села Калинів міст, бо їм протистояли гідні супротивники. Команда ветеран охорони міста Пирятин та Студгард, село Березова Рудка, відповідно вибороли друге та третє місця. Перемогли найсильніші, так тримати. Кращим гравцем фіналу визнано Артема Остапенка із команди Студгард.